Хочеться поговорити про колишнього генсека НАТО, його заяви. Андерс фон Расмуссен наголосив на тому, що для російського диктатора, для Путіна важливо все ж таки заморозити цю війну. Це те, до чого прагне Путін, і це є справжнім викликом для України, для західних країн, наших партнерів, для всього цивілізованого світу. Про це, власне, Андерс фон Расмуссен заявив в інтерв'ю, додавши, що він не знає, скільки триватиме ця війна, проте надзвичайно важливо не дати все ж таки Росії перемогти. От давайте послухаємо, що сказав колишній генсек НАТО. Я боюся, що війна триватиме ще довгий час. План Путіна А – завоювати всю Україну за кілька днів – провалився. Його план Б – це заморожений конфлікт і російська окупація Східної України в надії, що Захід ослабне і здасться. На мій погляд, наступний рік буде вирішальним. Якщо ми дамо українцям усе необхідне не тільки для виживання, а й для перемоги у війні, у них будуть усі шанси відкинути росіян назад. Я постійно чую цей аргумент – давайте укладемо мир, повернемося до більш комфортних часів. Але якщо мир буде досягнуто за рахунок українців, якщо українці будуть змушені віддати територію, тоді Путін дійде висновку, що його вторгнення було успішним. У нього з'явиться апетит до подальших дій. Чому б не продовжити? Наступною буде черга Молдови, потім Грузії, потім він чинитиме тиск на країни Балтії. Ну, те, власне, про що щойно сказав Андерс фон Расмуссен, що з російською перемогою в Путіна розширяться апетити, тобто він точно не зупиниться, і спокою ані Європі, ані цивілізованому світу точно не буде. Це буде таким собі показовим моментом також і для автократів з усього світу. Сі Цзіньпін у Китаї дійшов би такого самого висновку. Якщо Путіну зійшло з рук вторгнення в Україну, то і мені зійде з рук захоплення Тайваню. Ось чому ми не можемо дозволити Путіну досягти успіху в Україні. Але для того, щоб донести цю думку до жителів Європи, потрібне рішуче політичне керівництво. Ну, те, про що ми говорили на початку цієї інформаційної години, про меседжі Володимира Зеленського в його сьогоднішньому інтерв'ю. Він зазначив, що політичне рішення наших партнерів дати нам змогу бити західною зброєю по території Росії, хоча б ось в цих прифронтових регіонах, зокрема там на 100 кілометрів вглиб Росії, звідки є направду загроза, це дало можливість дійсно покращити ситуацію на Харківському напрямку. І покращити настільки, що можливе перекидання додаткових сил. Росія зараз думає, як реалізувати саме на Харківському напрямку. Сили ворога нині потребують відновлення, і про це, власне, в ефірі телемарафону повідомив командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» окремої штурмової бригади 92-ї імені Івана Сірка Юрій Федоренко. Він відзначив, що ті завдання, які російський диктатор Путін ставить перед своєю армією, їх неможливо виконати без поповнення російських сил. Тому швидше за все противник таки буде залучати ось ці свої додаткові резерви. Противник не може зреалізувати тих тактичних намірів на полі бою, які поставив перед собою, і несе об'єктивно шалені втрати. Він зараз поповнює так чи інакше свою живу силу, техніку, яку втрачає на полі бою. Тому вони будуть шукати можливості, звідки їх залучати, перекидати для того, щоб продовжувати свої дії в Харківській області.